Ця ретроспективна серія присвячена сторіччю з дня народження культового українського та вірменського режисера. Реставрацією кольору граната займався кінофонд Мартіна Скорсезе спільно з італійським кіноархівом у Болоньї. Проголосити роком Параджанова. Разом ми організували понад сотню різних проєктів і заходів по всьому світу. І зараз ми щасливі тут презентувати українцям фільм відомого вірменського українського режисера маестро Параджанова. Це один з кращих його фільмів. Цей фільм потрібно зрозуміти. Там є психоделіка, там дуже багато різних подій відбувається. Я хочу звернутися до тих, хто подивився цей фільм вперше, і він видався дивним. Нічого. Ви можете його переглянути другий, третій раз. Існує дві версії стрічки. Сам Параджанов побачив версію, перероблену московськими цензорами у 1988 році. На прем'єрі у Києві глядачам показали унікальну стрічку режисера без московської цензури. Реставрація кольору граната була виконана кінофондом Мартіна Скорсезе спільно з Сінетіка ді Болонія. Світова прем'єра відреставрованої версії відбулася на 67-му Каннському фестивалі. Зараз реставрація копії. Я більше скажу, що зараз на студію до мене прийшла теж реставрована копія, теж з Італії, тіней забутих предків. Тобто фактично зараз спадщина Параджанова постає перед нами в такому оновленому вигляді. Очікування, що це буде щось прям з новим подихом сучасної кінематографії, трішки таке реставроване, відновлене, прям перенесене в часі. Після «Тіней забутих предків» ім'я Сергія Параджанова стало відомим світу. У режисера свій погляд на кінематограф. Образи, які постають перед глядачем, завжди яскраві і не потребують трактування. Стрічку «Колір гранату» показуватимуть в українських кінотеатрах з 3 жовтня. Фільм можна побачити в 8 містах України.